Салям алейкум, хайрлык шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И в следующем часе будем говорить с нашим гостем о самых актуальных новостях, которые появились в украинской информационной повестке дня и не только, и которые, конечно же, касаются непосредственно временно оккупированного Крыма. Я рада представить гостя нашей студии Дмитро Снегирев, співголова громадського об'єднання «Права справа». Витаю вас. Добрый вечер. Давайте нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. Глава Национального банка Украины Яков Смолий подал заявление об отставке президента Украины Владимиру Зеленскому. Об этом Смолий написал у себя на странице в Твиттер. Давайте послушаем цитату. Я подав заяву про відставку президенту. Це рішення було прийнято як відповідь на систематичний політичний тиск, який заперечував виконання моїх обов'язків управляючого. Нехай це буде попередженням про спроби підірвати інституційну незалежність Центрального банку. Протягом тривалого часу на Національний банк України здійснюється систематичний політичний тиск. Це унеможливлює ефективне виконання мною як головою покладених на мене обов'язків керівництва діяльністю Національного банку та взаємодію з іншими державними органами. Своєю відставкою я прагну застерегти від подальших спроб підірвати інституційні основи Центрального банку в Україні. Но вот послы стран-членов Большой Семерки G7 отреагировали на отставку председателя Национального банка Якова Смолия, заявив, что независимость НБУ является фундаментальным достижением для Украины. Об этом послы G7 при Украине написали на своей странице Twitter. Давайте послушаем цитату. Незалежний Нацбанк – фундаментальне досягнення для України, що зменшило корупцію, сприяло зростанню і врятувало збанкрутілий банківський сектор. Підрив цієї надважливої інституції був би великим кроком назад і поставив би під загрозу надійність реформ України і їхню підтримку. Независимость Национального банка Украины находится в центре программы, поддерживаемой МВФ. И эта независимость должна быть обеспечена и преемником главы правления Нацбанка. Об этом говорится в комментарии пресс-секретаря МВФ относительно заявления об увольнении главы НБУ Якова Смолия. Давайте же послушаем, что говорят там. Ми зауважили заяву про звільнення, подану головою Національного банку України Смолієм. В установі під керівництвом НБУ Смолієм в Україні було досягнуто істотних звершень у забезпеченні цінової стабільності, що наочно продемонструвало ключову роль незалежного Центрального банку у сучасній макроекономічній політиці. Саме тому незалежність НБУ перебуває в центрі програми, що підтримується МВФ. І ця незалежність має бути забезпечена і наступником голови. Ну вот давайте начнем с того, о каком политическом давлении, по-вашему, говорит Яков Смолей. Как и каким образом оно могло проявляться? Ільсум, давайте почнемо з того, що відставка є тільки заява про відставку. Да. Власне, ми зараз Но это обговорюємо... такой себе протест, правильно я понимаю? Так, це скорше за все політичний крок. Або, скажімо, крок гра на випередження. Угу. Заява про відставку, наскільки мені відомо, ще не підписана президентом. Давайте пояснимо нашим телеглядачам саму процедуру відставки голови НБУ. Власне, президент вносить в Верховну Раду подання про відставку. Відповідно, депутати вже приймають рішення, чи то задовільнити прохання, чи то клопотання. 226 голосів. Абсолютно точно. Ільсуме, тут дуже цікава гра. Для чого потрібно було це з пану Смолію? Що стосується, власне, політичного тиску, ну давайте знов-таки, я думаю, це секрет Полішинеля, що, власне, тиск відбувався з боку частини пропрезидентської фракції, яку пов'язують, власне, з Ігорем Коломойським. Бо саме повернення Приватбанку було однією з ключових вимог цього олігарха. Погодьтеся, і тому скорше за все, можна розглядати це як один з елементів внутрішньополітичної боротьби всередині самої України. Або Смолій грає на випередження і намагається таким чином, скажімо так, мінімізувати можливі інформаційні вкиди з боку Коломойського і його команди, або все ж таки, скажімо так, є певні домовленості. Бо знов-таки реакція президента на можливу відставку, вона дуже красномовна. Президент не говорить не так, ні. Давайте подключим советника президента Украины Олега Устенко, который с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте.
Здравствуйте. Ну, для начала, что вы думаете относительно заявления об отставке Якова Смолея? Вот он говорил, Ну, я что ду- есть, да, вот, то есть он это аргументировал тем, что на него осуществляется некое политическое давление. О чем он говорит, как думаете? Я думаю, что он путает или осознанно подменяет два разных понятия. Я думаю, что проблема, которая есть у Национального банка Украины сейчас, это очевидно неправильная или плохо выстроенная коммуникационная стратегия. И когда представители рынка, когда экспертное сообщество, когда депутаты Верховной Рады хотели получить какие-то пояснения относительно того, что происходит с монетарной политикой, какие последующие действия и просто объяснение отдельно взятых шагов, которые делал Национальный банк Украины, я бы точно не трактовал как давление на Национальный банк страны. Я бы трактовал это как действительно проблемы в коммуникациях и в коммуникационной политике нашего Национального банка. Все-таки не забывайте, что мы живем в совершенно новых реалиях. И новые реалии таковы, что Украина, равно как и большая часть других стран, находится в таком двустороннем хуке. С одной стороны, у нас есть коронакризис, с другой стороны, у нас есть экономический кризис. А первое правило для любого центробанка любой страны в период кризисных явлений проводить высокоэффективную коммуникационную политику. Им надо было выходить чуть ли не ежедневно, если не несколько раз в день, для того, чтобы пояснять свои действия, для того, чтобы рынок не волновался, потому что рынок обычно волнуется, когда есть какие-то такие вот события в виде Мгм. таких, как, например, экономический кризис. Поэтому я точно утверждаю, что никакого политического давления на уже экс-главу Национального банка не оказывалось. Думать по поводу того, что у нас есть абсолютно незаменимая фигура, это тоже неправда. То есть любая фигура в государственном политикуме может быть моментально заменена, особенно если речь не идет о выборных должностях. Это быстро решаемый вопрос. Национальный банк Украины де-факто и де-юре является независимой институцией. Сегодня они показали, что они вполне могут работать и с ИО главы Национального банка. Это мы говорим с вами о сотнях людей, которые задействованы в различных департаментах Национального банка страны и в региональных представительствах Национального банка. Я не вижу здесь проблем, потому что отставка, даже если это глава Национального банка страны, она не меняет макроэкономические фундаментальные основы. Они Ну, остаются вот смотрите, прежними. в любом случае есть реакция ряд структур, которые критически оценивают отставку главы НБО. И вот вы знаете, уже отреагировали страны, члены Большой Семерки, послы стран-членов. Потом уже отреагировали и в МВФ. У нас очень много политиков. И экс-премьер-министр Гончарук также сказал, что вот отставка Смолья, она как бы ставит под сомнение вот институциональную независимость Национального банка Украины, что может привести в дальнейшем к серьезным экономическим последствиям. Если вы посмотрите последнюю пресс-конференцию, которую проводил президент Зеленский на лужайке возле Мариинского дворца, он достаточно четко сказал, в том числе и о Национальном банке страны, что Национальный банк является независимой институцией. И де-факто, и де-юре Национальный банк страны является независимой институцией. Вряд ли кто-то или в офисе президента, или в кабинете министров хотел бы вмешиваться в дела независимой институции, тем более, что их независимость гарантирована и украинским законодательством, и украинской конституцией. Поэтому посыл, на мой взгляд, ну, как минимум, совершенно неправильный. Но просто дело в том, что соглашение о размещении облигаций на сумму 1,75 миллиарда долларов накануне отменили в Минфине. Ну а что дальше? Если Что у нас дальше? уже есть такая потеря. Ну, потери у нас никакой нет. У нас есть программа сотрудничества с Международным валютным фондом, где, кстати сказать, за 4 подписями главы государства, главы Кабинета министров, главы Министерства финансов и главы Национального банка взяты Украиной определенные обязательства. И одно из обязательств – это независимость Национального банка в соответствии с нашим украинским законодательством. Поэтому еще раз скажу, что де-факто, де-юре Национальный банк остается абсолютно независимой институцией. Что касается заявлений, которые делались, достаточно мягкое заявление, которое было сделано сегодня Международным валютным фондом
где они еще раз подтверждают то, что мы должны находиться в рамках меморандума, подписанного с ними, где Мгм. говорится о том, что Нацбанк независимая институция. Понятно, что Украина планирует абсолютно полностью придерживаться этого принципа. Что касается заявлений послов Большой Семерки, это заявление стран послов Большой Семерки, я бы все-таки напомнил, во-первых, что мы абсолютно суверенное государство, раз, отсюда и надо исходить. И второе, что более важно, мы еще раз говорю, мы абсолютно понимаем, что Нацбанк является независимой институцией, и эта независимость, она будет продолжать выдерживаться. Незаменимых у нас нет. И если кто-то не хочет работать на страну, он вправе уйти по любым мотивам, не допонимает политику, не есть какие-то проблемы с коммуникациями, любой может уйти, и мы, и вы, и я, и вы можем уйти. Мгм. То Пане есть, Олеже, можна запитання? А ви не вважаєте, що, наприклад, заява Смолія, вона ставить під сумнів отримання чергових 4 траншів від МВФ? Це Я, перше. счит- Та, і я друге, считаю, прошу. Я считаю, что касается заявления Смолия, это фактически странное заявление для государственного чиновника Згоден. такого уровня, потому что чиновник такого уровня, тем более, который работает в монетарных властях страны, должен, любой страны, не обязательно Украины, просто в нашем случае Украины, должен отдавать себе отчет, что заявления о политическом давлении могут просто, мягко говоря, обеспокоить рынок. И Інтерпретую. это заявление было с этой точки зрения более чем странным заявлением. Тем более, что речи о том, что идет реальное какое-то политическое давление, нет. Это, я исключаю, что это вообще возможно. То, что касается того, что было это сделано заявление вот в период, когда мы находимся в программе сотрудничества с МВФ, тоже было странно. Я видел господина Смолия на несколько дней назад на встрече с президентом страны, когда проходила встреча группы реформ, Совета реформ при президенте страны. Я не видел даже никакой напряженности в их взаимоотношениях, поэтому для меня это прозвучало более чем странно, это заявление. Я думаю, что это было странное заявление для очень многих, кто видит взаимоотношения, и в том числе и главы Национального банка и всего Национального банка, и с офисом президента, и с кабинетом министров. То есть они вполне дружеские, вполне нормальные, и я не вижу никаких проблем с этой стороны. мгм. А что касается того, что мы не получим программу с Международным валютным фондом, как я сказал, Международный валютный фонд сделал такое достаточно мягкое заявление, где просто подтверждает, что он уверен в том, что Украина будет оставаться в своей политике к Национальному банку абсолютно независимой, как того требует украинское законодательство. Ну и это действительно так. Чи буде реакція, власне, на так звану піраміду по ВВП? Облігації внутрішньої позики? Я бы сказал вот что Национальный банк можно обвинять Ми не звинувачуємо, ми з вами не что угодно, правоохоронні. но вряд ли мы можем их обвинять в том, что выстраивалась пирамида даже по ОВГЗ. Почему я думаю, что это не пирамида? Потому что любая пирамида должна иметь две основные характеристики. Вы должны видеть на каждом последующем этапе увеличение ставки, и на каждом последующем этапе вы должны видеть укорачивание периода обращения облигаций. В данном случае мы видели постоянное уменьшение, как минимум с момента того, когда президент Зеленский находится на Банковой. Мы видели постоянное уменьшение учетной ставки. Если ставки, называется ставки купона. И если в начале ставка купона была выше, чем 18%, скажем, Зниження було. то текущая ставка купона по облигациям внутреннего государственного займа – это ставка на уровне 10%. Я на связи? Ну, И да, и последний вопрос. Рассматриваются ли сейчас какие-то кандидатуры на должность главы Национального банка и кто? на жаль. Алло.
На самом интересном. На жаль. Да, к сожалению, Олег Устенко, радник президента України, був з нами на прямому зв'язку. Хто може возглавити НБУ? Ви знаєте, тут питання стоїть не в тому, хто очолює МБУ, а чи дійсно збережеться, скажімо так, структура незалежності да. в прийнятті рішень. І чи не буде реакція, власне, міжнародних фінансових інституцій на подібну відставку? Ну вот это заявление о политическом давлении на руководство Национального банка, оно, получается, создает такой риск снижения доверия, в принципе, иностранных инвесторов и украинских граждан государственным Юрій институциям. ну давайте или что? подивимося, як відреагували, власне, сьогодні на подібні заяви. Курс гривні, він фактично обвалився. Ну, якщо не обвалився, то знизився на декілька пунктів. Правильно? Мгм. Правильно. І я не виключаю такого моменту, що заява зроблена умисно. Все ж таки, що наступними кроками буде все ж таки девальвація національної валюти. І скорше за все ж таки це робилася заява не для внутрішнього споживача, а виключно для внутрішнього, тобто для наших західних партнерів. Чому і реакція з боку Офісу Президента, вона була англомовна. Тобто пояснювали виключно не українцям можливу відставку Смолія, ну, до речі, пан Олег говорить, що це вже факт вирішений, а в першу чергу, власне, країнам Сімки. Да, ну завтра еще должна проголосовать Верховная Рада Абсолютно. Украины за отставку Ну, але Смолья. менше з тим, наскільки... как распределяться голоса? Проголосуют знаєте, ли, наберется ли 226? Ну, я думаю, все ж таки тут питань не буде, бо знов-таки давайте згадаємо перед історією цього питання. 17 червня, власне, було винесено питання щодо звітності керівництва Національного банку. І тому я ще раз підкреслюю з того, що я починав, що пан Смолій, скорше за все, зробив заяву, граючи на випередження. Але знов-таки давайте рахувати можливі наслідки для української економіки щодо цієї от заяви. Ну, давайте поговорим про последствия. К чему это все может привести? Юльсум, в принципі, сценарій ми з паном Олегом один вже обговорили. Власне, давайте подивимося на сценарій співпраці з Міжнародним валютним фондом. З 5 мільярдів нам дали тільки 2 мільярди. Інші 3 мільярди – це 4 транші, власне, і там жорсткі вимоги. Одна з вимог – це незалежність МБУ. Відповідно, якщо робляться подібні політичні заяви щодо політичного тиску на керівництво НБУ, міжнародні інституції можуть переглянути умови надання чергового траншу. Згодні? Згодні. Тоді, відповідно, зрозуміло пояснення заяв, знов-таки, депутатського корпусу «Слуги народу» про те, що варто вмикати друкарський станок. До чого це призведе? Призведе, можливо, до курсу долара на рівні 30, і, відповідно, я ще раз підкреслю, фактичної девальвації національної валюти. Тобто прогнози дуже неприємні. Ну, це песимістичні прогнози. Ну, але якщо говорять про те, що наразі вже є кандидатура і, власне, Національний банк України збереже свою незалежність, то я сподіваюся, що все ж таки у представників політичного керівництва країни вистачить політичної волі втримати цю ситуацію під контролем. Але разом з тим я хотів би знов-таки, погано, що зірвався зв'язок. Мене цікавить знов-таки, пані Гюльсум, давайте подивимося структура боргу, держборгу. 30 мільярдів, які направлені на обслуговування держборгу, це розрахунки не з зовнішніми позичальниками, а відповідно внутрішніми. Вони пішли фактично на виплату акцій цих внутрішнього державного займу, облігацій. І як би мене не переконували, що це не піраміда, це, вибачте, якщо 16,5 мільярдів фактично задіяно за 2020 рік, то я розумію, що вкладаються гроші під певні все ж таки зобов'язання з боку держави і відповідно отримуються, якщо не лихварські, то досить високі відсотки по цих облигациях. Ну, будем следить за событиями, посмотрим, как завтра сложится голосование в Верховной Раде Украины. И давайте перейдем к следующей, не менее важной теме. Вы знаете, объявлены результаты голосования по поправкам в Конституцию Российской Федерации после обработки 100% протоколов. По данным Центральной избирательной комиссии, за поправки проголосовали 77,92%, 21,27%
против. А жители большинства российских регионов выступили за внесение изменений в основной закон. Исключением стал только Ненецкий автономный округ, где против проголосовали 54,57% граждан. Негативно поправки оценили также россияне, находящиеся в Нью-Йорке, Берлине и Вене. 77,92% проголосовали за поправки. А почему так мало? Почему не 99,9%? Ну, Гільсом, з одного боку це начебто і мало, а з іншого боку, давайте подивимося на власне цю Чому 300 не інформаційну нарисували? кампанію. Ну, Гільсом, ну давайте знов-таки, от навіть ці 70% вони спростовують інформацію про фантастичне падіння рейтингу Путіна, правильно? Які ми читали з 25%. вами буквально тиждень тому. 25-20%. Це все свідчило про те, що начебто росіяни не довіряють діючому голові держави і, відповідно, можливо, проголосують негативно щодо цих поправок. Але знов-таки, як практика показала, як би там не голосували, головне, як рахують. І основне, Гюльсум, Росія показала, що немає фактичної опозиції. Давайте подивимося на протести, які наразі відбуваються. В Санкт-Петербурзі вийшло 100 людей, в Москві вийшло не більше 200 людей. Причому, якщо в Санкт-Петербурзі їх відтіснила поліція, то в Москві їх взагалі ніхто не чіпає, там йдуть поодинокі пікети. Поясніть мені, це не сприйняття політики, чи це відсутність альтернативи Путіну? Чи росіяни прекрасно розуміють, що власне альтернативи як такої немає? І краще вже дати йому ще 2 терміни до 36-го року, аби тільки була умовна стабільність. От вам і відповідь, Вільсум. А что вы думаете в целом о вот этом плебисциде в Российской Ну, це, Федерации по-перше, и і не о незаконном плебисциде на территории временных Гюльсум, периодов? його і назвати навіть референдумом неважливо, бо, власне, росіяни могли дати відповідь або так, або ні. Відповідно, голосуючи за прийняття цього цілого блоку поправок. Там, здається, до 300. 216. Ну, 216, трохи менше. Ми трохи помилилися, дякую за те, що ви виправили. Але тим не менше, 216, уявіть собі. Там фактично повністю переписування діючої Конституції, правильно? Там надання незрозумілих повноважень Державній Раді, яка до цього мала фактично аморфний вигляд. А це фактично, скажімо так, сценарій відходу Путіна і вплив вже на ті політичні процеси всередині Російської Федерації на момент можливої відставки. Не більше того. От вам і все. Що стосується відповідного голосування на території анексованого Криму, реакція української влади має бути жорстка. Вона і повинна була бути жорстка. Відповідна нота протесту з вимогами невизнання результатів так званого А мы плебисциту. можем в целом не признать, почему бы нам не признать в целом проведение вот этого голосования на территории Российской Федерации? Да, Если они звичайно. включают, да, оккупированную окупірований та анексований Крим. Ну, разве это было бы звичайно. нелогично? Логічно. Відповідно, так само логічно було і проведення тих виборів на території би це не анексованого зробити? Криму. Питання зависло в повітрі. Чому, власне, за 6 років, 7-й рік вже анексії Криму, ми не робимо рішучих політичних кроків? Здавалося б. А сама Російська Федерація дає нам можливість для подібних кроків, правильно, своєю безглуздою політичною такою істерією. Але ми робимо вигляд, що ми нічого не помічаємо. Або, скажімо так, в кращому випадку, після того, як починається вже, скажімо, хвиля невдоволення всередині українського суспільства, все завершується нотою протесту. Це не вихід з ситуації, Ільсум. І це не повернення окупованих і анексованих територій. Це знов-таки намагання зробити вигляд, зберігти міну при поганій грі. Но если мы говорим о какой-то более жесткой реакции, кроме ноты протеста, что это может быть? Ви знаєте, ми мали би вимагати посилення економічних санкцій проти Російської Федерації, так званого Кримського пакету акцій. Не прив'язувати його до, власне, санкцій, введених за збиття Боїнгу, за окупацію східних районів України, чи то там інших, скажімо так, втручання в вибори в Сполучених Штатах Америки, а саме Кримський пакет акцій. Відповідно, якщо відбувається голосування на території анексованого Криму, у нас є всі підстави виходити на наших західних партнерів і вимагати адресних, в першу чергу,
акцій, введення санкцій, я перепрошую, проти, власне, керівництва Російської Ну, Федерації. у нас, вы видите, да, Европейский Союз каждые полгода голосует за пролонгацию санкционного режима в отношении Российской Федерации. Из-за аннексии Крыма, из-за давления там. Но репрессии, преследования, давление, тюрьмы, убийства, Так. они же на территории Крыма растут. Звичайно. А санкции остаются такими, которые когда-то приняли. Как нам нужно разговаривать с нашими европейскими партнерами, чтобы ныне существующие санкции были ужесточены? Юльсо, ми маємо демонструвати, що, власне, територія анексованого Криму є невід'ємною частиною України. Про те, що ми з вами говорили. Створювати уряд в екзилі, створювати представницькі органи влади на території вже контрольованої ЗСУ, мається на увазі на території Херсонської області, але які би представляли інтереси мешканців окупованого анексованого півострова. Ми маємо демонструвати готовність для повернення тих територій, а не робити, скажімо, дурнуваті заяви про те, що Україна не готова наразі до повернення анексованого Криму. Оце і би дало би, скажімо так, зворотній зв'язок і, відповідно, дало би сигнал нашим західним партнерам про те, що ми готові повертати ті території. І головне, ми маємо денонсувати договір 2003 року, відповідно, про Азовське море. Ми маємо денонсувати договір про квотування вилову риби. Оце будуть чіткі сигнали про те, що ми не торгуємо з країною-окупантом, не шукаємо шляхів для примирення, а зайняли жорстку і чітку позицію щодо, власне, демілітаризації Азовського і Чорного моря і, відповідно, акваторії Керченської протоки. Ну, на самом деле, вот если сделать, назвать вещи своими именами, да, на законодательном уровне признать, что у нас в стране война, мобилизовать население, закрыть границы и как бы все это принять и показать, что дальше. Европа это воспринят? Ви знаєте, при чому тут Європа? Не Європі повертати анексовані і окуповані території. Це внутрішнє питання України. Відповідно, якщо ми тільки на 6-му році війни приймаємо рішення про, власне, закладання баз військово-морського флоту України в акваторії Азовського моря, Бердянської, Маріуполі, то це показовий знак. Якщо військово-морська присутність України, там це 2 малих броньованих катери і незрозумілий і ржавий катер, там буксир Яні Капу, якої навіть росіяни не захотіли там захоплювати, то це не сигнал для того, що ми готові припинити військову агресію Російської Федерації в акваторії Азовського моря. Ми мали би за 6 років продемонструвати, що ми переймаємося питаннями розбудови морського флоту і, відповідно, переоснащення Збройних сил України. Те, що наразі відбувається, мається на увазі випробування системи «Нептун», це тільки пуски. І реально батареї «Нептун» можуть стати на озброєння Збройних сил України тільки в 2021 році. Гюльсум, поясніть мені, 7-й рік війни. Загроза прямої військової інтервенції з території анексованого Криму. А ми чомусь сучасні розробки систем протикорабельної оборони, які би не дозволили росіянам панувати в акваторії Азовських Чорних морів, 7 років не можемо запустити, власне, серійне виробництво. Это не есть злочином. Вот недавно появлялось информационное сообщение, заявление Анаева, что мы наращиваем свои вооруженные силы ближе к Криму. Це заяви. Знов таки, з одного боку можемо вітати про те, що, власне, присутність Збройних сил України, вона дає гарантії територіальної недоторканості наших кордонів і, власне, скажімо так, не дозволить Російській Федерації втілити плани щодо анексії, знов таки, вже сухопутної частини, материкової частини України, мається на увазі частини Херсонської області. Але, Гюльсум, я ще раз підкреслюю, де фактичне переозброєння? Наразі, скажімо, фінансування Збройних сил України в моменті переозброєння – це на рівні 5-7%. Це не є європейські стандарти. Разом з тим, фінансування самого оборонного сектора – це на рівні 5% від ВВП. Тобто відповідає європейським стандартам. З одного боку ми даємо гроші на так званий силовий блок, але з іншого боку ми не контролюємо витрати тих грошей. З цього треба починати, а не з розмов про недофінансування оборонного чи силового сектору. Грошей більш ніж достатньо. Покажіть мені сучасне обладнання, яке встало, скажімо, до ладу Збройних сил України. Це поодинокі випадки. На жаль.
І ми пишаємося тим, що нам Сполучені Штати наразі нададуть знов-таки технічну допомогу в вигляді джавелінів, які будуть зберігатися на Яворівському полігоні, в той час, як у нас є надсучасні розробки власного вітчизняного ВПК, це Стугна, Корсар та всі інші, які не гірші, власне, тих ПТРК «Джавелін». От я хотів би почути, а власне, де турбота про вітчизняне ВПК? Чому ми не фінансуємо свій ВПК в моменті розробок і виходу на зовнішній ринок, а ми все ходимо з протягнутими руками, волаючи про допомогу Сполучених Штатів і європейських партнерів? Вот мы, если говорим с вами про деоккупацию полуострова, да, Так. вот мы начали с вами с поправками в Конституцию Российской Федерации, и там среди вот этих поправок есть одна поправка, которая делает неконституционным любые переговоры дипломатов, политиков о передаче земель. Земель. То есть, да, то есть они на своем конституционном уровне запрещают вообще с кем-либо, когда-либо, в каком-то либо формате обсуждать тему Крыма. Понятно, да, что Путин и до этого, в принципе, не обсуждал тему Крыма, отказывался постоянно, но теперь они это на законодательном уровне утверждают. Как нам с Абсолютно этим точно. бороться? И это Вони как-то дали повлияет на фактично- позиции европейского... Фактично на европейских стран? законодавчому рівні закріпили анексію Криму. Дали чіткий сигнал, в першу чергу, нашим західним партнерам, мається на увазі Сполученим Штатам і країнам Європи, про те, що тема Криму має зникнути з повістки дня. І тут знов питання вже до української сторони, наскільки ми будемо готові протистояти цьому сценарію Російської Федерації. Я ще раз підкреслюю, Україна має пропонувати свої шляхи виходу з цієї кризи. Повертати питання Криму на порядок денний. Ми в студії вже декілька разів давали рецепти, власне, українській владі. Те, що пан Резніков заявив про те, що наразі формується, буде готуватися уряд в екзилі, я дякую, що нарешті таки прислухалися до наших речь порад. не о правительстве, а о местном, Местном самоуправлении. Но мы Вот поговорим так. на эту тему. Я просто почему спросила про международное право, про Крым, про, значит, Конституцию. Они же сейчас своими изменениями в Конституцию еще свой закон ставят в приоритет В приоритете над международным правом. И Абсолютно вот точно. постоянный представитель Украины в Организации Объединенных Наций в Женеве Юрий Клименко призвал международную организацию перейти к более решительным действиям по России из-за ситуации с нарушением прав человека в оккупированном Крыму. Об этом шла речь во время интерактивного диалога с Верховным комиссаром Организации Объединенных Наций по правам человека Мишелем Бачелетом. Давайте послушаем. Юрій Клименко в черговий раз привернув увагу учасників діалогу до триваючих грубих порушень Росією прав людини і міжнародного гуманітарного права, що мають місце на тимчасово окупованому півострові. Перш за все, переслідування корінного народу Криму, кримських татар та етнічних українців, примусового призову місцевої молоді до лав Збройних сил Росії, незаконної паспортизації, насильницької депортації з метою зміни демографічного складу населення. Також постійний представник України засудив спроби Росії різними методами легітимізувати незаконну окупацію Автономної Республіки Крим, в тому числі шляхом проведення на окупованих територіях так званого референдуму щодо поправок до Російської Конституції. Ну вот что значит более решительные действия? Уже 6 лет войны, а мы сейчас призываем, да, организацию, ну мы в принципе на протяжении Мы всех 6 постійно- лет мы постоянно постійно, призываем закликали. да, к более решительным действиям. А что это могут быть за решительные действия? И готовы ли пойти Юрій на это? Сум, а давайте организация? подивимося, чи єдина Європа, наприклад, добре, Сполучені Штати чітко заявили про те, що ніколи не визнають анексію Криму, і, власне, позиція тут зрозуміла. В незалежності, знов-таки, хто буде при владі, демократи чи республіканці, Да. позиція Сполучених Штатів чітка і зрозуміла, прагматична. Але давайте подивимося на позицію, власне, країн Європи. Чи є там єдність в моменті навіть продовження економічних санкцій проти Російської Федерації? Ні, немає. Чи є єдність, наприклад, питанні продовження будівництва Північного потоку-2? Знов-таки немає. Та сама Німеччина і Франція демонструють позицію економічного націоналізму. Себто нам глибоко ми стурбовані долею, власне, Но народу при этом они України. декларируют, что остаются всегда Декларуют. нашими партнерами и поддерживают Юль Украину. Сум. Да. Разом з тим, Декларируют, давайте да, важное так, слово да. здесь. Декларують. І, відповідно, вже Сполучені Штати мають тиснути на уряд Німеччини в моменті, знов-таки,
якось, скажімо так, знизити можливі ризики будівництва потоку Північного потоку-2. З чим пов'язана, власна, заява Трампа про передислокацію американського військового контингенту з Німеччини, скорочення його на 9,5 тисяч вояків. Да, Власне, це елемент політичного тиску на Німеччину. Якщо ви такі наші союзники, чому, власне, Сполучені Штати змушені тиснути постійно на вас з метою заблокувати це будівництво? Ну, у Соединенных Штатов Америки мы понимаем тоже свой интерес. Экономичный. Да, экономически. Мы про Северный Скраплений поток... газ, це Да, все мы про Северный зрозуміло. поток поговорим чуть позже. Я вот что хочу спросить. У нас же, вот мы сейчас поговорим про Организацию Объединенных Наций, у нас на самом деле огромное количество различных резолюций, призывающих Российскую Звичайно. Федерацию немедленно освободить украинские Так. территории, прекратить репрессии на территории, да, Крыма, прекратить милитаризацию Крыма, акватории Азовского и Черного моря. У нас есть решение международных судов. Однако Российская Федерация с нигилизмом относится ко всем призывам, Абсолютно. ко всем решениям. Каким образом можно вынудить ее выполнять международные договоренности? Вот мы говорим про Будапештский меморандум, да, но мы же понимаем, что это Филькина грамота. Абсолютно. Мы свой ядерный потенциал поменяли самі просто на віддали. бумажку. Так. А Причому не гарантовано цю папірець, який був підписаний. Наразі країни-гаранти нам заявляють про те, що йшлося, власне, про ядерну безпеку, тобто не застосування ядерної зброї. Гюльсум, Мы можем нас как-то влиять можуть на эту поважати, ситуацию? якщо ми станемо дійсно суверенною державою, суб'єктом міжнародного права. Наразі ми, на жаль, об'єкт. Ніхто не рахується з об'єктами міжнародного права. Коли в Україні будуть власні збройні сили, які готові стримати, не тільки стримати російську агресію, але й відповідно звільняти окуповані і анексовані території, з нами будуть розмовляти зовсім по-іншому. Коли будуть подолані питання корупції в політичній і виконавчій гілках влади, відповідно будуть інші питання. Коли нарешті буде реформована система Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, тоді до нас почнуть прислухатися. А наразі ми об'єкт міжнародного права. І відповідно сьогоднішня навіть заява лідерів країн Сімки з приводу можливої відставки Смолія яскраве тому ствердження. До речі, правильно пан Олег сказав, що, власне, ви, перепрошую, ми незалежна держава, суверенна. Ви висловили свою стурбованість, ми прислухалися, але далі робити нам. Ми маємо чітко продемонструвати, що, власне, ми не йдемо в форватері, чи то Вашингтону, чи то, відповідно, Брюсселю. У нас є українське бачення розвитку власної країни. І потрібно вже, власне, нашим західним партнерам раз по разу показувати їхнє місце. Мені, наприклад, пані Гюльсум, дуже, скажімо так, непокоїла ситуація, коли, власне, за часів попередньої каденції з посольства Німеччини телефонували пані Сироїд і давали вказівку щодо тих чи інших голосувань. І причому Служба безпеки України і МЗС абсолютно ніяк не реагував. Поясніть мені, як це може бути? Ми дійсно суверенна незалежна держава. Ми маємо демонструвати свою незалежність. В першу чергу по відношенню до наших західних партнерів. Наразі вони говорять про необхідність виконання Мінської домовленості. Україна має продемонструвати власне бачення цього сценарію. Нарешті продемонструвати план Б і С, про який говорить пан Зеленський. Це і буде першою відповіддю і демонстрацією суб'єктності української держави. Мы же понимаем, что у международного сообщества, у Европейского Союза, у Соединенных Штатов Америки есть спектр инструментов давления на Российскую Федерацию очень серьезный, чего, допустим, нет у нас. Да? Мы не можем отключить Россию от международной системы SWIFT, ввести эмбарго на нефть и газ. Росію відключили від міжнародної системи SWIFT? Ні. Абсолютно. Ці санкції носять виключно декларативний характер. Давайте речі називати своїми іменами. Вони змушують, скажімо так, пригальмувати розвиток російської економіки, але жодним чином не впливають на мілітарні плани зовнішньої політики. Как нам разговаривать с западными партнерами, чтобы те прибегли к более радикальным мерам в отношении России? Потому что мы же понимаем, с последнего интервью даже Путина можно сделать вывод, и вы, как военный эксперт, наверное, также оценивали его интервью. Можно же сделать вывод, что на самом деле амбиции там это не только Украина. Звичайно. Ви, власне, знаєте, пані Ільсо, ми можемо, в принципі, грати на можливих протиріччях основних гравців. Мається на увазі, в першу чергу, і
Сполучених Штатів, Російської Федерації, і не забувати про Китайську Народну Республіку. Мгм. На жаль, в цьому самому питанні продажу акцій Мотор Січі ми продемонстрували трохи недолугість, але Сполучені Штати почали нервувати, коли ми заявили про можливість виходу на зовнішні ринки не тільки, власне, Сполучених Штатів як можливих потенційних інвесторів, але й розглядаючи можливість залучення китайських інвестицій як елемент протистояння Сполученим Штатам. Чому не використати це? Чому, власне, не попросити зовнішні кредити не в Міжнародного валютного фонду, а в тому самому Китаї під більш низькі відсотки? Я розумію, що це викличе певний дисонанс і резонанс з боку Сполучених Штатів, але, вибачте, ми тоді продемонструємо власну суб'єктність. І я думаю, Китай погодиться на прямі інвестиції в економіку України і в першу чергу Интересно, рынок будет реакция земли. России. Чудово, пані Гельсум. От тут от і варто подивитися на реакцію Росії, яка так само не зацікавлена в економічній гегемонії Китаю. От на цьому і варто грати. Шукати третій шлях зовнішніх запозичень. Не тільки з боку Російської Федерації, як нам пропонують, чи з боку Сполучених Штатів. До речі, мені не зрозуміло, чому ми вперлися тільки в МВФ. У нас немає інших міжнародних фінансових інвестицій. Європейський банк є Світовий банк. Чому ми розмовляємо тільки з МВФ? Причому той кредит, який нам дають, давайте називати речі своїми іменами, це дають такі кредити країнам, які тільки вийшли з режиму тоталітарного. Це. Вот вам відповідь. Давайте к следующим темам. Мы с вами сегодня уже упоминали, что в Киеве прошла пресс-конференция постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым Антона Кореневича с вице-президентом по вопросам деоккупации и реинтеграции оккупированных территорий. И вот в Киеве представили уже разработанные актуальные ориентиры государственной политики по временной оккупации Автономной Республики Крым и города Севастополя. В совместном документе определяется единый государственный подход к использованию терминологии, а также определяются позиции по основным вопросам: гражданству, политических заключенных и военнопленных, статуса и защиты коренного народа Крыма, крымских татар, а также определение незаконных органов власти и водоснабжения полуострова и другие. Об особенностях установления точной терминологии рассказал постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Антон Кореневич. Давайте его послушаем. Після довідкової частини у нас є тезаурус, по суті, словник термінів, де визначається, яку термінологію правильно використовувати, зокрема щодо тимчасової окупації. Так, чому представнику державного органу набагато краще говорити про тимчасову окупацію, а, скажімо, вашим колегам-журналістам, якщо вже хочеться говорити про анексію, то, як казав Олексій Юрійович, краще говорити про незаконну анексію або про спробу анексії, так, але не про анексію, як про доконаний факт. Відповідно, так само в словнику обов'язково має бути і є питання корінних народів, зокрема корінного кримськотатарського народу. Чому корінний народ і національна меншина – це не тотожні поняття, чому це різні категорії, і відповідно, чому кримськотатарський народ відноситься до корінних. Так само у словнику є важливі на сьогодні для нас категорії, такі як політичний в'язень, військовополонений, термінологія щодо взаємного звільнення наших громадян. Так само, так? Знову ж таки, ніякого обміну, тому що це люди і це наші громадяни, а відповідно взаємне звільнення. Ну вот на самом деле определение вот этих позиций по основным вопросам: гражданство, военнопленные, политические там заключенные наши, статус и защита коренного народа, что такое коренной народ, почему Крым, это очень прекрасно, это очень важно, это хорошо. Ну да, 7 рік, якщо не брати до уваги, що 7 рік триває анексія, правильно? І зараз в буцегарнях Російської Федерації знаходиться понад сотню представників кримсько-татарського народу. Правильно? Правильно. І ми чомусь взагалі про них забули і включили в їх єдиний список на обмін з Російською Федерацією. Причому цей пан заявляє про те, що ми не можемо міняти. Звичайно, ми не можемо. Але тим самим, включивши представників кримсько-татарського народу в список на обмін з Російською Федерацією, ми фактично підкреслили суб'єктність Російської Федерації і юрисдикцію Росії над анексованим Кримом. Поясніть, будь ласка, може нарешті до нас таки прислухається? Для чого це робиться?
Для чого вони розповідають про певні поняття, а в той час, як відбувається підміна цих понять? Ми фактично даємо знов-таки сигнал, в першу чергу, нашим західним партнерам про те, що розглядаємо Крим як, власне, суб'єкт Російської Федерації. От вам відповідь. А сейчас у нас есть какие-то предпосылки к освобождению политических заключенных? Вы наблюдаете? Ну, мені б хотілося б вірити в те, що, власне, є певні зрушення в цьому процесі. Власне, але, Гюльсум, знов-таки, власне, сама Російська Федерація нам дала козири. Якщо від нас вимагають безальтернативного виконання Мінських домовленостей, то одним з пунктів цих Мінських домовленостей є обмін всіх на всіх. Відповідно, ми це маємо і використовувати, створюючи дипломатичні пастки для Російської Ну, в Федерації. Минских договоренностях нет Крыма. Если мы всіх говорим о на политических всіх. заключенных Якщо из цей пан оккупированных. наразі сказав про те, що ми не поділяємо, власне, громадян України на території анексованого Криму і громадян України на території окупованих районів Луганської області, то визначення всіх на всіх, власне, йдеться про всіх громадян України. Оце і є пастка для, власне, Російської Федерації. Ми не поділяємо території окупованого Сходу і анексованого Криму. Ми вважаємо їх громадянами України. І, відповідно, вимагаємо від Російської Федерації звільнення всіх без винятку громадян України. І якщо Російська Федерація не погоджується на ці умови, у нас є всі підстави говорити про те, що, власне, Російська Федерація торпедує виконання Мінських домовленостей. І, виходячи з цього, демонструвати в першу чергу країнам Заходу власний план Б виходу з цієї кризи. Да, но помните, у нас, когда состоялась встреча 4 лидеров в нормандском формате, по коммюнике также должны были обменять всех на всех. Но, Так. к сожалению, пока что обмен Юрій, не а осуществлен. справа в тім, що ми самі дали можливість, скажімо так, пішли знов-таки на поступи, демонструючи свою втрату суб'єктності. Коли в рамках нормандських домовленостей ми трохи змінили формулювання, заявивши і прописавши про те, що йдеться не всіх на всіх, а всіх верифікованих, цебто підтверджених, на всіх верифікованих. Для чого це робити? Поясніть мені. Це навпаки дає Російській Федерації можливість для маніпулювання, в першу чергу, списками бранців, а друге, можливістю, власне, створення механізмів тиску, в тому числі політичного, на керівництво України. Ну и мы же тут Это понимаем, недолуга что политика. территория под Россией, да, оккупирован Крым, и даже если сегодня нам удастся освободить ряд политических заключенных, то нет гарантии, что завтра Путин не наловит еще других Ще и більше. не сфальсифицирует уголовные Абсолютно. дела и снова не посадит. Юльсум, але з одного боку, коли ми говоримо про повернення території Криму, тимчасово анексованої, чи як там вони вже в казуїстиці, хай це вправляються самі, ми маємо говорити про інформаційну складову. Скільки телеканалів зараз дають сигнал на Крим? Скільки радіостанцій працює на Крим? 7-й рік. Як ми будемо повертати? Скільки газет туди перекидається, скільки сайтів працює? Де інформаційна складова, де окупація тих територій? Йдеться не тільки про К Крим. сожалению, Хоча на ми материковой части студии Украины единственный канал, который работает на Крым. Абсолютно, АТР. Гюльсум. І поясніть мені, якщо, власне, західні партнери бачать, що в українському політикумі раз по разу виникають питання можливості водопостачання в Крим як альтернативи для вирішення питання на сході України, в них виникає бажання, скажімо, виносити питання повернення Криму на порядок денний. Якщо Крим фактично є предметом торгу у політичної еліти України. Юльсум, от вам відповідь. Взагалі треба заборонити це питання. Вода піде тоді, коли ми повернемо Крим. Все, крапка. Ну, я просто хочу тут сказать, что представители по санкционной политике в Министерстве иностранных дел Так. Украины уполномоченный. Так. Он заявил, что речи о подаче воды в Крым не идет, и это является инструментом Украины давления Тиску на на Российскую Российскую Федерацию. Федерацию. То есть у нас сегодня во власти не идут разговоры о возможной подаче воды в оккупированный Крым. По крайней мере, так заявил спецпредставитель по санкционной политике при МИДе, так заявлял и Алексей Резников, и Дмитрий Кулеба, но каких-то таких рисков пока нет. Але разом з тим, Юльсум, давайте подивимося, що, власне, ці заяви пролунали
після того, як українське суспільство дало чіткий сигнал, що будь-які спроби відновити водопостачання на території анексованого Криму буде розглядатися як, власне, зрада українських національних інтересів. І, відповідно, вже прислухаючись до настрою українського суспільства, представники і Міністерства окупованих територій МЗС повинні, і вони таки зробили відповідні заяви. Оце і є, власне, вплив громадського суспільства на прийняття рішень. Да, і ми вот- з вами, Гюльсум, є частиною цього громадського суспільства. І дай Боже, що до нас таки прислухаються. Наверное, все-таки прислушиваются, потому что вот мы сегодня с вами заявление Резникова также обсуждали. Украина может создать местные власти в Крыму в экзиле. Такую идею поддерживает вице-премьер Алексей Резников. Об этом он сказал во время пресс-конференции «Синхронизация действий органов власти по вопросам деоккупации Крыма и Севастополя». Давайте его послушаем. Давайте. Сама ідея створення сьогодні на підконтрольній уряду території України органів влади, місцевої влади, які почнуть свою роботу зразу з моменту деокупації, відповідно реінтеграції вже безпосередньо на тих територіях, це ідея, яка абсолютно мною підтримується. Ми так само зараз думаємо над тим, щоб створювати, наприклад, вздовж біля лінії дотику, от як сьогодні існують, там у нас вже прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, тобто правоохоронні органи Криму, вони є, і вони займаються своєю діяльністю. Чому б дійсно не створити місцеві органи, які би приймали сьогодні громадян, вирішували би їх питання. І як тільки відбудеться момент звільнення територій, от це буде якраз той кадровий потенціал, який почне зразу з колес працювати, забезпечувати безперебійне життя населення, яке сьогодні є в заручниках на тих територіях. Очень хорошо, очень все правильно говорит Алексей Резников. Это то, о чем говорит Меджлис крымско-татарского народа уже на протяжении 6 лет. Хорошая инициатива, хорошая идея. Будет ли она имплементирована? Я думаю, буде таке імплементовано. Мені хочеться сподіватися, пан Резніков прекрасний адвокат, прекрасний правник. Я думаю, все ж таки дослухайте до цих практичних порад. Немає іншого вибору у української влади або демонструвати готовність до повернення анексованих окупованих територій, або, власне, втрачати вже політичні бали всередині України. Давайте к следующей теме. В Соединенных Штатах Америки сенатор от Демократической партии Боб Менендес предложил ввести санкции против президента Российской Федерации Владимира Путина, министра обороны Сергея Шойгу и других высокопоставленных должностных лиц, которые могут нести ответственность за возможный сговор с Талибаном. Менендес выступил за включение санкций против Путина и Шойгу в законопроект о военных расходах, обсуждаемый в Сенате на текущей неделе. Давайте послушаем его цитату. У міру того, як з'являються подробиці цієї огидної російської кампанії, стає ясно, що Дональд Трамп не здатний захистити наших військовослужбовців і нашу країну. Конгрес повинен знову вийти на перший план і захистити наших громадян і наші органи влади від агресії Кремля. Було б немислимо, якби Сенат не звернув уваги на цей момент. Он призвал не принимать законопроект о военных расходах без рассмотрения данной поправки и предложил заморозить активы Путина и Шойгу в Соединенных Штатах Америки, а также запретить им въезд на территорию страны. Вот российского присутствия в Афганистане практически нет, заявил первый зампредседателя Комитета Совета Федерации по международным делам Владимир Джебаров, комментируя публикацию The New York Times о связи России с талибами. Давайте послушаем его еще цитату. Таліби і так поступово і планово захоплюють все нові території і, до речі, регулярно нападають на американських солдат. Для цього їм навіть грошей не треба платити. Вони самі роблять це із задоволенням. Ну, вот что вы думаете? Все-таки вот эти санкции, вот эта вот поправка Менендеса будет внесена, рассмотрена и введена против Шойгу и Путина? Ні, пані Юрисома, я поясню чому. Власне, не тому, що там вона буде заблокована Трампом, бо ця заява – це виключно елемент внутрішньополітичної боротьби Сполучених Штатів. Ця, власне, заява направлена проти Трампа. Наразі немає свідчень щодо, власне, можливої співпраці російських спецслужб з Талибаном. Так, Ну, такі смотрите, факти... это же вот демократ, да, но и республиканцы же тоже опубликовали доклад о внесении Российской Федерации, о внесении против нее жестких Чудово. санкций, как раз-таки из-за спонсирования ею терроризма, вот после вот этой Чудово. истории с Талибаном.
Пані Ільсум, давайте тільки пояснимо, що кількість втрат американських вояків, 2 вбитих – це протягом 2020 року і, здається, 19 протягом 2019 року. Тому тут великі питання. Це перше. Друге. Сполучені Штати уклали з Талібаном договір про вивід американського контингенту. Поясніть мені, для чого Талібану вбивати американських вояків, наражаючись на можливість розірвання цього договору і власне, скажімо, наражаючись на подальше перебування американського військового контингенту на території країни, який виступає, до речі, стримуючим фактором просунення Талібану щодо захоплення нових земель. Якось нелогічно, погодьтеся. Тому, коли готують подібні інформаційні качки, власне, треба розуміти, для чого це робиться. Так, воно красиво виглядає, це стала практика роботи будь-яких спеціальних служб підтримувати, власне, діяльність тих чи інших сил, які послаблюють інтереси потенційного супротивника. Але разом з тим, скажімо так, пані Гельсум, треба все ж таки готувати якусь базу доказову. Наразі доказової бази нема. Щодо санкцій проти Путіна достатньо фактів, наприклад, та сама справа Скрипаля. Це не акт міжнародного тероризму. Дається, це доведена участь російських спецслужб. Вбивство на території Англії. Уявіть собі, що заважає, власне, американським сенаторам використати цей доведений факт міжнародного тероризму в моменті введення персональних санкцій проти Путіна і Шойгу. Нічого не заважає, правильно? Це оружие масового пораження. Абсолютно. Хімічна зброя. Давайте згадаємо епізоди застосування хімічної зброї, доведеної, власне, доведені факти застосування хімічної зброї на території Сирії. Алеппо. Алеппо, абсолютно точно. Що заважає нашим американським друзям, знов-таки, маючи на руках всю, без сумніву, доказову базу, ввести персональні санкції проти Путіна? Щось таке заважає, правильно? А заважає, власне, передвиборчі ота кампанія, яка розгорнулася в Сполучених Штатах. Тому я дуже скептично відношуся до цієї інформації. Тим більше, що, скажімо так, позиції Російської Федерації, вони, скажімо так, слабкі в Афганістані. Ну все же, вот Россия может войти в этот Абсолютно. клуб стран-спонсоров терроризма, если не ошибаюсь, там Иран, Судан, Сирия, Судан, так. Корея, да, Северная, Так. Куба. Якщо не Ні, ошибаюсь. Куби там, здається, немає. Да. Але тут знов-таки позиція в першу чергу Сполучених Штатів. Чи зацікавлені вони в фактичному прямому військовому протистоянні з Російською Федерацією? Ні. От вам і відповідь. Чи зацікавлені країни Європи, власне, погіршенні стосунків з Російською Федерацією? Ні. Далі що? А далі буде те, що буде. А давайте, Гельсум, згадаємо збиття Боїнга в небі над, власне, Донбасом, правильно? MH17. MH17. Заява Верховної Ради, звертаємося в ООН щодо створення міжнародного трибуналу. Здається, доведений факт міжнародного тероризму, підтверджений українськими спецслужбами. І що відбувається? Заява Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, про те, що наразі не варто створювати міжнародний трибунал. І позиція України. Голова страуса в пісок. Не треба і не треба. Які ще докази? Поясніть мені, Гельсум, скільки доказів потрібно, щоб переконати країни Заходу і Сполучені Штати в тому, що Росія є країна-окупантом і країна, яка підтримує тероризм. Збиття Боїнгу, 300 загиблих. Доведений факт. Суд триває протягом 7 років. І до чого прийшли? Та ні до чого. От вам відповідь, Гельсум. На жаль. Це політичні реалії. Може бути, менше результати з тим. будуть совершенно іними. Давайте згадаємо збиття, власне, Боїнга корейського ще за часів Радянського Союзу. Чи були якісь економічні санкції? Чи Окей, а що мешає? Це нежелання? Ядерна держава Російська Федерація бояться йти на пряму військову конфронтацію безпосередньо з Російською Федерацією. Тому то лунають подібні заяви щодо введення там якихось незрозумілих санкцій проти якихось незрозумілих компаній, які мають скорше, скажімо так, декоративний характер, ніж реальні важелі впливу. В Америке скоро будут выборы осенью. Так. Вот как вы думаете, в случае, если президентом Соединенных Штатов будет избран Байден, политика как-то поменяется, будет ли как-то жестче? Гельсум, я б не хотів би, власне, коментувати перебіг подій Сполучених Штатів, бо, на жаль, Україна і так втягнута в цю передвиборчу, скажімо, гонку. Ну, і тому тут я хотів би сказати, що ми
Будемо сподіватися, що в незалежності від підсумків виборів Сполучених Штатів Америка залишиться стратегічним партнером України, і ми будемо і в подальшому розраховувати на військово-технічну допомогу з боку Сполучених Штатів. Дуже дякую вам. Дякую вам. Дмитро Снегирьов, співголова громадського об'єднання «Права справа», був гостем нашей студии. Дякую за запрошення. Ну, а я вынуждена завершать этот блок. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Буквально на 10 минут мы прерываемся, а после вернемся в эту студию и продолжим обсуждать самые актуальные новости, которые касаются непосредственно временно оккупированного Крыма. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, на нашу страницу Facebook, Instagram. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Новости Коршкенч.